Десятки закатованих, розстріляних цивільних у Бучі. Величезні братські могили в Ізюмі, практично стерті з лиця землі Маріуполі, Бахмут. Сотні тисяч насильно депортованих українців. Кожного дня росіяни поповнюють список воєнних злочинів, вчинених на території України. Який злочин найчастіше, виходячи з аналізу, який ми маємо, це безумовно обстріли житлових об'єктів, навіть приватних будинків, об'єктів енергоструктури. Це, скажімо так, номер один. Якщо ми говоримо по кількості, це і враховуючи кількість наших громадян, які були примусово переміщені в Росії, це примусове переміщення, депортація. На третьому місці, можливо, це жорстоке поводження з цивільними особами, це побиття, катування. Прокурори спільно з правоохоронцями ретельно збирають докази і передають до суду. Нині у справах щодо воєнних злочинів уже є 400 підозрюваних. 55 російських солдат отримали вироки у національних судах України. Нині перед міжнародною спільнотою стоїть виклик, як притягнути до відповідальності політичних і воєнних керівників РФ, чия провина у тому, що відбувається в Україні, найбільша. Наразі не існує жодного міжнародного суду або трибуналу, який має юрисдикцію притягати до відповідальності за вчинення цього злочину. Відповідно, прогалина існує, нам її потрібно закривати. Нам потрібен спеціальний трибунал, який матиме юрисдикцію щодо розслідування і переслідування за злочин агресії проти України. Юридичні зрушення у питанні притягнення до відповідальності керівництва країни-агресорки вже є. У березні Міжнародний кримінальний суд видав ордери на арешт президента РФ Путіна і російської уповноваженої справ дітей Львової Білової за підозрою у незаконній депортації українських дітей. Минулого місяця в Гаазі розпочав роботу Міжнародний центр з кримінального переслідування за злочин агресії проти України. Це перша подібна ініціатива з часів Другої світової війни. Тепер юристи працюють над тим, аби створити спеціальний міжнародний трибунал. В Асоціації правників України на сьогодні більше 7 тисяч членів. Це правники різного характеру, але все це юристи. І ми, як юристи, розуміємо, що зараз, як ніколи, ми повинні взяти на себе також відповідальність за те, щоб свої знання, свій інтелект вкладати в це важке завдання створення трибуналу. І тому ми послідовно створюємо можливості для спілкування з іноземними експертами, залучаємо ведучих спеціалістів. Бере участь у цьому процесі доктор Марк Елліс, виконавчий директор Міжнародної асоціації юристів. Він був юридичним радником щодо трибуналів у справах колишньої Югославії, Камбоджі, Руанди. Утім, український кейс, каже, набагато складніший. Із часів Нюрнберга і Другої світової війни не було прецедентів, коли діючого голову держави намагалися притягнути за злочин агресії в юридичній площині. Очевидно, що трибунал має носити міжнародний характер. Злочин агресії – це злочин не лише проти України, це злочин проти усієї міжнародної спільноти, тому міжнародна спільнота має консолідовано і одностайно реагувати. Наміри діяти спільно члени Асоціації правників України, Міжнародної асоціації юристів та міжфракційного депутатського об'єднання «Трибунал для російських агресорів» закріпили у меморандумі щодо притягнення до відповідальності керівництва РФ за скоєні воєнні злочини. Меморандум – це фіксація домовленостей про те, що іноземні юристи провідні, яких в світі якраз об'єднує саме ця асоціація, будуть лобіювати варіант той, який прийнятний для нашої держави, а не якісь інші. Той варіант, який прийнятний для нашої держави, яка є в формулі миру президента Зеленського, який передбачає, що це питання буде відбуватися з справедливістю, а справедливістю означає це створення справжнього трибуналу, який є міжнародним. Учасники наголосили, зараз уже обговорюють моделі створення трибуналу для Путіна, юридичні деталі цього процесу. Однак те, що суд обов'язково запрацює і винесе вироки винним у тисячах смертей українців, вже ні у кого не викликає сумніву. З вірою у справедливість. Ніна Коломієць, Євгеній Камінський. Подробиці, телеканал Інтер, марафон. Єдині новини.